саме ти лист від Бога для цього світу. І люди, читаючи тебе, твоє життя, вони повинні відчувати благоухання Христа і переживати Божу любов. І в той же час Господь називає тебе і мене, що ми є посли Його, і ми посланці Його. І Господь уповноважив нас іти сьогодні до людей і свідчити, і говорити, і проявляти Божу любов. Тому ти лист Божий. Бог тебе посилає сьогодні до людей. І хай люди через твій дотик до них, вони переживають Бога, Його милість, Його благодать і Його благословіння. Амінь.